Привіт, друзі, крінж. Новини цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. Прес-секретар лідера РФ Пісков став страшною ганьбою в очах Путіна через необережну гру слів про президентські вибори, які відбудуться в Росії у березні 24-го. Йдеться про заяву Піскова, журналісту New York Times про те, що опція виборів для Росіян не обов'язково. Путіна буде переобрано наступного року з 90 відсотковою вірогідністю голосів. Говорив він. Пізніше Пісков поспішив стосувати цю думку, запевняючи, що його слова неправильно і. Інтерпретували терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Однак, політехнолог Галямов вважає, що це брехня. Пісков раз за століття сказав росіянам правду і ще отримає за це від господаря. Зазначив Галямов у чистому вигляді якоїсь помилки перекладу бути не могло. Ну переплутати слова бюрокрасії та демокрасії, та знаєте, при тому рівні володіння англійською, яка є у піскова, неможливо. Я думаю, пісков це справді сказав, але не тому, що хотів дати якийсь усвідомлений меседж, як дехто це інтерпретує, що він. Так хотів послати владі. Просто він розуміє те, що демонструвати той ступінь неадекватності, який демонструє Росія, заперечуючи очевидні речі про те, що біле-чорне, а чорне біло не можна. Тому він загалом намагався більш-менш говорити правду. За його словами, пісков серед низки таких клоунів, як колишній президент Медведів, відрізняється порівняльною адекватністю, але на апаратному рівні цю адекватність йому не вибачать. Очевидно, якщо Путіну і не відразу це донесли, то обов'язково в якийсь потрібний момент повернуть. І пісково за загривком. За це ще прилетить. Також він наголосив, що незважаючи зважаючи на сумнівний процес виборів у РФ, ця процедура важлива, оскільки є джерелом легітимності влади. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.